Пуща Водиця страждає від стихійних сміттєзвалищ. Зелену зону закидають сміттям жителі приватного сектору та відпочивальники. Щоб боротися з проблемою, місцеві депутати, громадські активісти та комунальні служби об'єднали зусилля і вирішили почати з Толоки. Наші журналісти долучились до прибирання. Комунальники, активісти та депутати, які приїхали на Толоку на двоколісному екотранспорті, відразу знайшли чималий смітник біля школи номер 104. До нього веде протоптана стежка. Таке сміттєзвалище, воно взагалі знаходиться біля школи. І минулий раз ми тут знайшли навіть такі конверти з нової пошти, де залишилися адреси людей, які ці сміття сюди викидали. І це не хтось звідкись привозить це сміття, це не з космосу чи з іншої країни. Це люди, які живуть тут поруч, десь в частному секторі. У Святошинському лісопарковому господарстві говорять, що 95% жителів приватного сектору у Пущі Водиці не заключають договори з комунальними службами на вивезення сміття. Тому і залишають відходи у лісі. Це не дуже складна процедура, там, 100 гривень в місяць заключити договір або там купляти пакети там певної там комунального підприємства для того, щоб вони це сміття вивозили. Тобто, я особисто роблю так. Тому закликаю всіх звернути увагу на те, що все-таки треба заключати договори, це не так дорого коштує. Комунальники не встигають вивозити з лісу усі смітники, більшість з яких з'являються поблизу житлових масивів одразу після прибирання. Ми стараємося, ми працюємо, ми збираємо це сміття. В межах наших можливостей і сил ми вивозимо це сміття, але все одно потужності наших лісників не вистачає. Воно занадто великий об'єм цього сміття. Тому ми хотіли б, щоб все-таки за рахунок якихось, можливо, впливів з боку влади, з боку громадської організації, з боку громадськості в цілому, ми могли б це питання вирішити. За словами активіста Гарніка Карангелцяна, для боротьби зі стихійними сміттєзвалищами потужностей у комунальників вистачає. Коли мені кажуть, що в нас нема потужності вивозити стільки сміття, то все дуже просто. Коли ми ріжемо ліс, лісівники, да, то вони за день можуть вивезти там 15-20 автівок з лісом. Да? А чому не можна вивезти таке ж кількість сміття? Депутатка Мирослава Смірнова каже, зроблять усе, аби місцевих, які виносять сміття у ліс, штрафували. А їхнє фото на білбордах додавало ще більше, так би мовити, популярності. Планується налагодити роботу з поліцією та муніципальною вартою і таких порушників їх, так би мовити, ловити на гарячому, от, вручати штрафи. І в нас є пару локацій бордів, де ми хочемо таких порушників висвітлювати і показувати, щоб упереджувати такі правопорушення. Активістів і комунальників вражають не лише кількість сміттєзвалищ, але й їх розміри. Адже деякі смітники можна прибрати лише за допомогою великогабаритної техніки, що не завжди може заїхати і розвернутися у лісі. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».